Вже за традицію на початку квітня в Одесі вмикають фонтани. В цьому році до запуску вже підготували 9 споруд. Найпершими почали працювати фонтани в центрі міста, на театральній соборній площах, міському саду, стамбульському і грецькому парках. А вже до кінця місяця всі фонтани радуватимуть одеситів та гостей міста своєю красою та свіжістю. Задля збереження водних конструкцій на зиму їх повністю запечатують. Крім того, в зимовий період комунальники регулярно перевіряють справність фонтанів та прибирають в їх чашах. Всі фонтани, а їх около 9, будуть запущені сьогодні по центру, і одесити вже можуть радуватися прекрасним фонтанам.